Добрый день, с вами я, Александр Демидович. Сегодня 29 мая 2017 года. Я побывал на пресс-конференции, которую организовали жители дома пятиэтажки. Проулок Братьев Шемет, 10. В чем там проблема? Рядом с домом, на прилегающей к дому территории, прилегающая территория на карте обозначена, стоит вековой дуб. Ему порядка 100 лет. Но каким-то странным образом эта земля, где стоит дуб, была выделена и дана добро частному, забрать себе частный сектор рядом. И этот дуб, хозяйка этого частного сектора, приняла решение уничтожить. На сегодняшний момент эта территория, порядка 600 квадратов, уже отгорожена забором. Дуб уже, получается, стоит на территории уже, забор перенесен. Но что самое интересное, все это сделано в рамках закона. Хозяйка частного сектора обратилась в районный совет с заявлением, с просьбой выделить ей этот земельный участок. Районный совет методом голосования принимает решение, дает добро на такое действие. Но что интересно, что хозяйка одна, а в пятиэтажке живет порядка 80 человек. То есть решение было принято, никто не спрашивал 80 человек. Вы согласны, не согласны, хотите это, не хотите. И что интересно, это уже не первый... Не первый день, не первую неделю идет эпопея. Я с самого начала, когда пытались срезать дуб, уже снимал и показывал. Ни один депутат не заинтересовался происходящим. То есть, в принципе, на сегодняшний момент мы что видим? Первое. Нежелание депутатов видеть, что происходит на их территориальном округе. То есть, там, где их избирали. И второе. Когда было голосование, депутаты не вникли даже в проблему. То есть одобрямс, общая депутатская одобрямс. Мы не хотим разбираться, нас избрали, мы сидим в креслах, нужно это людям, не нужно, мы голосуем. Вот просто так, не вникая в суть, не вникая в сущность. А у меня задается вопрос, а сколько еще таких вопросов? Они голосуют, не вникая в суть проблемы. А потом мы удивляемся, что по городу появляются мафы. Потом удивляемся, что происходят страшные события 5 апреля 2017 года. Депутаты голосуют и ни за что не отвечают. Странная ситуация. Ну вот сейчас посмотрите пресс-конференцию. Ну, дальше я не знаю, я буду сам как-то идти к этим депутатам, задавать все-таки вопрос, собираются ли они принимать решение. Жильцы подали в суд. Я понимаю, все, допустим, допускаю, что им удастся все в судебном порядке выиграть. Но где гарантии, что завтра депутаты опять не проголосуют за что-то в другом месте такое бестолковое? Когда они начнут думать? Они до сих пор учатся? Они надоело учиться? Не пора ли работать, господа депутаты? Прибрало лише наполовину. Він якийсь такий вигляд він має зараз. Залишилося кілька гілок. Ми відстоюємо цю рослину і намагаємося її зберегти, не дати її зняти повністю. Він росте на нашій прибудинковій території. Відповідні документи ми маємо. Його обхват не менше 3 метрів, а висота майже 15 метрів. Нещодавно земляну ділянку, яка була частиною нашої прибудинкової території, приватизували. І тепер дуб знаходиться на землі приватного власника, який 16 березня 2017 року здійснив спил
цієї рослини, не попередживши ні мешканців будинку, ні відповідні органи. Спил був зроблений всупереч всім нормам, які необхідні при спилі такої великої рослини. Дитячий майданчик був не загорожений. Гіляча падали прямісінько на дитячий майданчик, яким ми користуємося. І вигляд це мало дуже негарний, прямо таки скажемо, адже на майданчику гуляють малі діти. Ось бачите, це зображено на фото коло, який приїхав на виклик мешканців будинку, яким сказали, що заспокойтеся, ми прибираємо сухостій. А тим часом спилювалися абсолютно здорові гілки, які були діаметром не менше 35 сантиметрів. І ці гіляча падали прямо на дитячу гойдалку. Коли мешканці будинку, а це не мало, не багато, 80 чоловік, вийшли, старенькі бабусі загороджували вхід техніці, яка заїжджала на дитячий майданчик, і благали цю власницю зупинитися, не робити цього. Ніяк до нас не дослухалися, продовжували робити своє. І ніяких дозвільних документів на спил такої великої рослини не було надано. На нашій вулиці є кілька столітніх дубів, які захищаються законом. І коли цією весною впала гілка, то спил цієї гілки проводилися у супроводі поліції, була загороджена дорога, і цілий день робилися роботи. Цього не було взагалі нічого. Ніяких захисних бар'єрів, нічого. Все робилося прямо на нашому дитячому майданчику. Мешканці будинку викликали поліцію та припинили цей спил. Цей факт був зафіксований працівниками ЗМІ, журналом «Коло» та інтернет-ресурсом «Демідович». Також ми хотіли б сказати, що згідно законодавства власник має мати дозвільні документи. Він може не сплачувати грошові збори, але таких документів не було надано нам. Також, коли ми просили надати документи на власність, щось таке, то нам не пішли на зустріч. І це таке. Мешканці зверталися до поліції. Неодноразово зверталися із заявами, скаргами, інформаційними запитами в міську раду, Київську районну раду в місті Полтаві, інспекцію по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста, департамент екології та природних ресурсів Полтавської облдержадміністрації. Але на наші запити завжди знаходилися якісь ходи, щоб не надати інформацію, або надати у малому обсязі, або різноманітні відписки, які зсилали нас на те, що на підставі конфіденційності персональних даних ми не можемо надати інформацію. Але коли ми звернулися до юристів, щоб вони допомогли нам у цій справі, вони у платному реєстрі знайшли необхідні нам документи. І коли ми вже притиснули владу і надали ці документи, показали, що ось у нас є, чого ж ви не відповідаєте на наші запити, потрошку почалися якісь відповідні дії. Також ми звернулися до Верховної Ради, до уповноваженого Верховної Ради з прав людини, щоб для надання нам документів, проєкту землеустрою, графічних матеріалів, згідно яких була відведена ця частина земельної ділянки у приватну власність, яка належить до прибудинкової
території багатоквартирного будинку. Але ж знов таки ми получаємо відповіді, що це персональні дані. Згідно статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації, обмеженню доступу підлягає лише інформація, а не документ. І якщо документ містить інформацію з обмеженим доступом, для ознайомлення надається інформація, доступ якої не обмежений. Але представники міської ради та Київської районної Київської в місті Полтаві ради не надають нам таку інформацію. Ми звернулися до суду, подали позовну заяву на оскарження рішення 17-ї сесії Київської районної в місті Полтаві ради, згідно якої була відведена земельна ділянка, власність при... і нашу позовну заяву будуть розглядати 9 червня. Також ми подали заяву про забезпечення позову. На даний момент вона повністю задоволена, тобто зупинились будь-які будівельні роботи на даній спірній земельній ділянці. У тому-то і справа, що вони зупинились. Була видана ухвала судом, що не можна цього робити, що ця спірна територія не має бути ніякого будівництва, нічого, але 26 квітня були роботи, і це зображено на фото, на що наші мешканці визвали поліцію. І поліція приїхала, після чого роботи були припинені. Була складена заява. На те я ще хочу вам сказати, що коли ми звернулися до Києва, ми отримали відповідь, що буде сформована комісія для розбирання цієї справи. І після цього ми нарешті отримали відповідь від Київської райради. Але яка це була відповідь? Відповідь дуже цікава. Відповідь, по-перше, надіслали на некоректну адресу, надіслали до нашого будинку, але не у ту квартиру. І взагалі цей лист міг десь загубитися і знайти собі місце на звалищі. Але все ж таки ми знайшли його. І що було у ньому? Що ми згідні надати вам інформацію, але додаток 18 аркушів ми надсилаємо до міської на іншу адресу. Ми почали шукати, що ж це за інша адреса, де ці 18 аркушів, які нам так потрібні у цій справі. І вияснили, що вони надіслали її до міської ради, до архіву, з якої ми не можемо дістати. Ми зробили ще один запит. І також ми звернулися знову до Верховної Ради з цим листом, що ось дивіться, як виконуються ваші доручення, щоб вони не казали, що вони відповіли, вони дали нам маленький аркушик, що нібито ви отримали, ми надіслали ці відповіді, але насправді 18 аркушів пішли незрозуміло куди. Інформації як такої ми не отримали. Ось такі наші три місяці нашої роботи увінчалися ось такою папкою запитів інформаційних до Київської райради, до міськради, до інспекції по контролю за благоустроєм, але ніхто із них не хоче з нами співпрацювати. Це вже нас довело до ручки, якщо можна так сказати, і ми вирішили оскаржувати їх рішення у суді. На те і все. На що ми маємо право, і ми з цим правом скористувалися. Подальший розвиток далі буде, як то кажуть.